Всім привіт! Я вам хочу таке зараз розповісти. Я досі ще не відійшла, але я не можу поділитись, точніше, поки ще воно усього трапилось, то я хочу поділитись з вами. Сиджу я на дивані, монтую попереднє відео. У мене Тьома спить в спальні, на ліжку, на нашому, там камера включена. І я час від часу дивлюсь, тим паче вже було ближче до 12, він повинен був вже потихеньку прокидатись, вже крутився, вертівся. Я щось така, дивлюсь на Тьому, спить, і я помічаю, що там щось шевелиться. Я туди, у мене очі просто по 5 копійок, я відкрила прям, мабуть, аж рота, я бачу, там біжить. Біжить миша. У нас там, виходить, біля ліжка, там, де подушку класти, старий матрас я скрутила, поклала так, щоб можна було опиратися на нього. І по цьому матрасу біжить миша, ще й так швидко. У мене шок-стрес був. Я думаю, зараз піду, зайду в спальню. Думаю, ладно, сніму ще. Я почала одразу знімати, думаю, Кості покажу. Тож я не повірю, що в нас миша завела. Знімаю на телефон. Думаю, зараз піду її перешану. Думаю, ладно, зніму ще раз. Можливо, ну, погано буде видно. Починаю знімати, вона прибігла. Я тут вставлю, як це все відбувалося. Я покажу і вам. А потім дивлюсь, вона вже біля Тьоми. Я поки соображаю, що, мабуть, я піду вже реально її прожену, то що ще раз буде Тьому, вона підбігає до його ноги, і Тьома прокидається. Вона, ну, може, пошевелилась біля його ноги, може, заскочила його на його ногу, я не знаю. Ну, слава Богу, я обдивилась, вона начебто не кусила, нічого такого. Ну, я знатно злякалася, я перелякалася, що вона могла його укусити. Ну, мало ли, що це, знаєте, за миша і все таке. У мене шок-стрес досі, я заходжу, Тьома плаче, тому що він прокинувся, походу злякався, мені здається, вона заскочила в мене ногу, а Тьома плаче, і я починаю плакати. Я починаю плакати зразу, блін, час не стриматись від того, що у нас в минулому році тут також могли бути миші, вони, чутно їх було, що вони, скажіть, я вам скажу, гризли. Але в минулому році у нас був кіт. В цьому році ні. І в мене зразу думки були, що якби з чомусь спав Макс, тут би ми ще не бігали. Я вибачаюсь. Я просто так, ну, стараюсь менше думати про Макса, хоча в мене не виходить насправді. Я про нього постійно думаю. Ще досі часто плачу, просто, знаєте, десь там наодинці, але тут хоч і захотіла вам розповісти ж про цю ситуацію, але сліз не можу стримати, тому зразу поплакала, бачите, знову, ну, коротше, будемо мишимо цю. Я закрила двері в спальні, я не знаю, де вона там, що вона там. Як ми її будемо ловити, але її треба зловити, тому що я в спальні не буду спати з мишею. Треба знайти, де вона могла залізти і звідти її прибрати, тому що я реально я не зможу спати в спальні, знаючи, що там може бути ще миша. Так що така от у нас сьогодні в день ситуація. Добре, що Костя сьогодні раніше приїде з роботи і ми займемося цією мишею. Тьома вже поспав свій сон. Тому що, по ідеї, я повинна була його вкладати сьогодні о 12, але о 12 він прокинувся, тому що заснув о 10. А прокинувся дуже рано, ми з 5 години толком не спимо. Так. Я зараз навіть не хочу, я включила ще раз камеру, щоб бачити, якщо що, то мишу, тому що я не хочу заходити в ту спальню, де я не боюсь мишей. Але саме відчуття, що десь отут може пробігти миша, або те, що вона лазить у нас по ліжкові, або я сісти на неї, наприклад, можу, або стати можу, або ще щось.
або десь її там придавлю, оце мене більше непокоїть, скажімо так. І я брезгую. Тому будемо чекати Костю і не будемо заходити в спальню, так? Для бабчик. Мені дуже цікаво, як вона сюди могла взагалі потрапити. Тому що я ж робила перестановку і я жодної дирки не бачила. Вона, звісно, дуже маленька, це невелика миша, вона така мініатюрна, але я не знаю, як вона сюди могла потрапити. От як? Не розумію. Там її немає. А ще мені не менше цікаво, де вона тепер знаходиться. Тому що я двері відразу почала закривати. Вибігти вона теоретично не могла, тому що у нас там є під низом така от... Хоча, це ж миша. Все вона могла. Що ти там дістаєш, синочок? Тут її, сподіваюся, немає. Ну, дай мама обережно відкриє. Ой, тобі не боляче. Так, тут немає. Карточки, так. Тебе частина є. Ти свою частину розглядай. Костя прийде, то будемо переглядати обережно кожну цю. Тому що я боюсь, що вона десь могла залізти, знаєте, в навіть під одіяльник, да? Під ковдру, точніше, в подушку. Туди, в ковдру. Мені тепер стрьомно. Або в іграшки. Ну ладно, цю не могла. Отут вона бігала. Отут могла. Будемо це все сьогодні перебирати. Де там могла бути дирка? Я не знаю. Давай це складемо. Я не знаю, можливо, це все-таки розправити отак. Чи взагалі його звідси прибрати, хоч і ні, мабуть, ні. Приберемо тоді, коли перевіримо все. Ой, це миша. Я тепер не зможу реально тут спати, поки все не переберемо. Сьогодні ще Кості ввечері треба буде на 5 годину виїхати з дому. Тому це все треба зробити до 5 години. Складай сюди. Складай. Поки що звідси нічого доставати ще не будемо. Отут багато, але поки що в нас є тільки частина тваринок звідси. Ще хочу ламінатор купити, щоб можна було заламінувати їх, тому що тут звичайна така бумага картонна. Тоненька. Можеш так порозглядати, хочеш? Отак. Будеш розглядати їх в цьому. В тому, що воно є. Запечатані. У нас вже без 25, і я ніяк не можу відійти від розуміння того, що в нас в будинку миша. Вона мені не дає покою. Зараз розповім. Ще сафостка в тому, що ми не знаємо, як вона взагалі до нас потрапила в спальню, дирок немає. Я вже перевірила всю спальню, але ця миша, скоріше за все це, тому що в спальні більше мишей не було, вона опинилася в ванні під машинкою пральною. Де вона зараз? Я не знаю, ми вже ставили і камеру в ванні для того, щоб подивитися, можливо, вона вибіже. Я там вже поставила оце відро, яке для білизни брудної. Я туди насипала їсти. Думаю, можливо, вона забіжить туди. Так ми її досі не побачили. Костю поїхав, я залишила сама, Тьома мене спить. І я залишила сама з мишою в будинку. Якщо ми її сьогодні знесламо, я не знаю, як я буду спати. Просто ж. У нас просто ще під дверима дирки. Ну, не просто дирка, а щілина.
Тому вона може спокійно прибігати з одної кімнати в іншу кімнату і так далі. І це напрягає. Костя каже, треба було їй тапку мені. Ну, знаєте, і вбивати мені якось жалко, шкода. І спати з нею я не можу. Ну, що робити? У нас на вулиці вітер, і мені тепер скрізь здається, що це вона шарудить. Не знаю, я вже буду якимось параноїком. Тепер стало зрозуміло, звідки в нас миша. Це все пані Калина. Пані Калина погукала мишу. І тепер у нас миша. Ну да. А, нічого ж то криса була. Ну ладно. Крис нам не треба. У нас вітряно, але ми все одно з цим вирішили вийти на вулицю погуляти. Обережно, не впади, щоб дитинога трішки освіжилась. Треба полити квіти. Ні, тут начебто нормально ще. А от Жоржинка, мабуть, хоче, щоб її полила. Вай-вай-вай, гладіолус поламався. Треба його занести. І така маленька квіточка поламалася. Що й там синуть? Настенний тримається ще. Червоний. Мені здається, що він і там поламався взагалі. Але тримається. Треба кампанулу, мабуть, полити. Тьома! Тьом! Ти такий класний! У нас вже береза майже залишилась без листя. Вітер просто здуває, кудись видуває. Куди, не зрозуміло.